Це пам'ятник, а можливо й могила більшовику Олеко Дундичу. Ще під час Першої світової війни прямо з полону він потрапив в лави більшовиків та нібито з великим ентузіазмом перейняв ленінські ідеї та почав встановлювати радянську владу на Рівненщині. Та робив він це у звичний для росіян спосіб – жорстоко, криваво, безжально і недовго. Вже у 1920 році його вбили. Вони відрізнялися досить великою жорстокістю, і Дундич в тому числі. Тому приписують йому багато різних подвигів в лапках. Не буду зараз говорити докладніше про то, але дійсно прославився він саме цим. За що його цінувало командування першої кінної армії? Особливо цінувало, тому що такі речі їм були якраз до смаку. Жорстокість і твердий революційний крок, як тоді це називалося. Та вже найближчим часом цього монументу в парку Шевченка не буде. Виконком Рівненської міської ради постановив перенести пам'ятник радянському терористу на Дубинське кладовище, разом із ним рештки загарбника, якщо вони там дійсно є. Наша повна ціль – це повна дерусифікація, декомунізація і все, що з цим пов'язано, для того, щоб і місця не було цій рашистській прив'язці до нашого міста. Повністю нівелювати все, що має відношення до Росії. Це перепоховання могил, якщо вони там мають місце, на кладовище Дубинське, відповідно. А про знаки, я думаю, що ми проведемо повну дерусифікацію, декомунізацію вкупі взяту разом. За Дундичем на спочинок на Дубинське кладовище відправиться й інший радянський загарбник – Михайло Боголюбов. Його могилу на вулиці Петра Могили ще називають танчиком чи танкеткою. Та Михайло Боголюбов нічим не кращий за свого попередника Дундича. Маючи в підпорядкуванні цілу дивізію ординців, за допомогою терору та вбивств займався встановленням окупаційного режиму на Рівненщині. Дундич і Богомолов – це соратники по встановленню радянської влади в Рівному і на Рівненщині в 1920 році. Вони сюди прийшли з першої кінної Будьонного і тут встановлюють радянську владу. Богомолов залишився живий і потім він у 1939 році повторно встановлював із своєю дивізією, він комдивом був, встановлював радянську владу знову тут на Рівненщині, зайшовши сюди і був комендантом міста Рівного. Що думають рівняни стосовно перенесення пам'ятників та перезахоронення радянських вбивць? Думки різняться, та дехто вже має пропозиції стосовно нових монументів – сучасним українським героям. Тільки за те, щоб перепоховали. Не просто да, там викопали там і десь кинули, а перепоховали наших хлопців-захисників, які загинули. От наш випускник загинув. Університету забула, як його звати. От його би поставити туди, якраз біля головного корпусу університету, який загинув зараз в боях за Україну. Давно треба було це зробити, дуже давно. Я тільки за. З ким вони асоціюються, у вас ці люди? З комуністами, з загарбниками, з ким же вони можуть асоціюватися. Ви про Дундича читали, що він тут вичворяв? Це ж просто жах. Я взагалі навіть не знаю, що відповісти на це питання. Ну, якщо це рішення прийняли, значить так потрібно. З цими росіянами ми зараз взагалі все російське треба уничтожати. Як вони нас уничтожають, все треба їх. Пам'ятники Дундичу та Богомолову знесуть не відразу, а після бюрократичної процедури, бо ж потрібно отримати усі необхідні дозвільні документи. Михайло Присяжнюк, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.